Ціна за асфальт. Чи привласнювало Черкаське шляхове ремонтно-будівельне управління 3,5 мільйони гривень на будівництві вулиці Одеської, наприкінці літа має вирішити суд. В середині липня призначено експертизу, яка й поставить крапку в перепалці між двома Сергіями – Одаричем і Отрешком. Перший звинувачує другого в крадіжці бюджетних мільйонів, той же парирує стосунку до підприємства, яке ремонтувало славнозвісну Одеську, депутат не має. Чи так це з'ясовували наші кореспонденти? Далі спеціальний репортаж. У 2011-му Черкаське шляхове ремонтно-будівельне управління проводило підготовчі роботи й укладало нижній шар асфальту на Ільїна, Котовського, Хрещатику й Одеській. Утім, за словами Сергія Одарича, асфальт на цих вулицях зійшов із першим дощем. От в деяких місцях було, наприклад, Котовського і Ільїна, отам перехрестя, там було, там навіть видно було таке щось типу мішковина торчала зразу ж сюди, як їхати по Котовського на південно-західний район. Тому департамент житлово-комунального комплексу міськвиконкому кілька разів відхиляв акти виконаних робіт чи ШРБУ. Саме ж підприємство тоді ще міський голова звинуватив у привласненні авансу на суму 3 мільйони гривень. Мовляв, кошти фірмі надійшли, а от ремонту вулиця Одеська, для якої вони передбачалися, начебто й не бачила. Місцеві жителі кажуть, ремонт там таки був. Інше питання – який? Вони ж її не до кінця зробили, залишилася частина. І там угол не зроблений, і в тому кінці не зроблений, а так нормально зроблені. А там от далі є, так взагалі кусок не зроблений. Одеська 8/1, тут гуртожиток, оце сюди як їхати, там вже щось воно таке шероховате. Там завжди та яма була, вона завжди була великою, і вона таке враження, що там скільки туди не поклади, воно все туди вийде. У звинуваченнях Сергія Одарича на адресу ЧШРБУ постійно фігурує ім'я Сергія Отрешка. Хоча чиновник свою причетність до ЧШРБУ заперечує. Вважає, причиною неякісного ремонту був сам асфальт. Гроші на реконструкцію вулиці Одеської не крав ніхто взагалі. Фактично та частина, яка згідно проєкту дозволялася зробити, вона по Одеській була зроблена. Був нижній шар асфальту укладений, це можуть бачити всі. Натомість колега й однопартієць Отрешка обмовляється. Стосунок до ремонту Одеської колишній голова фракції партії регіонів у Черкаській міськраді таки має. Отрешко роботи, які по вулиці Одеській, виконав передчасно до укладання угоди. Реально там укладений асфальт, реально там виконані роботи. Потому чиновник спохватився. Це компанія ЧШРБУ, і там є директор, і він не є Отрешко. Натомість очільник асфальтобетонного заводу, на чию адресу лунають звинувачення в поганій якості асфальту, все заперечує. Каже, у травні минулого року київські спеціалісти проводили експертизу і брали виробки асфальту з Ільїна, Котовського і Хрещатика. Відповідає вимогам ДСТУ БВ-27-119-2003 року за всіма показниками, крім коефіцієнту ущільнення. Тобто було відступлення технологічного процесу при укладці асфальту. Почути ж аргументи керівника самого ЧШРБУ нашому телеканалу так і не вдалося. Роман Олександрович, можна побачити? Його нема, він в Одесі. А на минулому тижні він був? На минулому був. Ми надіслали директорові Черкаського шляхового ремонтно-будівельного управління інформаційний запит. Утім, керівник виявився настільки зайнятим, що за 10 днів для нашої знімальної групи не зміг виділити навіть 5 хвилин свого робочого часу. Після історії із Ільїна, Котовського й Одеською Черкаська мерія розірвала договори зі старим підрядником і уклала нові із харківською фірмою «Аерошляхбуд». Аерошляхбудівці зізнаються, нижній шар асфальту після ремонту ЧШРБУ їм довелося наново переробляти. Там була ямочність, звиніть за враження. Спочатку робили ямочні просто фрезеровки, потім виравнювачі давали. За фактом привласнення майна прокуратурою міста відкрито кримінальне провадження і проводиться досудове розслідування. Остаточну ж крапку у цій справі невдовзі має поставити суд. Кінцеві результати проведення судової експертизи – 15 липня. Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, Роман Буша. Віка новини.